Їх життя проходить у нас на очах. Проходячи повз, проїжджаючи в транспорті, ми помічаємо, як живеться знедоленим людям. Постійні турботи про ночліг та їжу, нерозуміння оточуючих, замкнутість. І це далеко не весь перелік їх проблем. В Акермані, як і в багатьох містах України, є громадяни, які через життєві складнощі змушені виходити на вулиці та жити на милостиню небайдужих людей. Я медработник, скора допомога. То, що є у нас, то, що нас забезпечила Одеса по скорій допомозі, даем лекарства и делаем все необходимое. Если мы у нас, я, например, сейчас в Староказацкой районной больнице, но наша станция скорой помощи одесская, от Одессы мы. У нас там есть такой Митя, ему за 70 лет. Он лежит летом в терапии, зимой в хирургии. А так потом гуляет. Помогаем самые доктора очень отличные. Они ездят, кто там нуждается. Однак не тільки Мітя, а й багато інших знедолених навіть не мають житла. Ось ця жінка не має свого куточку. Вона вже пенсійного віку, але не може отримувати кошти від держави. Каже, що через хворобу в молодості не могла працювати, тому нині пенсії в неї немає. Живе зараз у сестри. Це єдина людина, яка в неї залишилась. Щоб хоча б щось поїсти, Марія вимушена ходити по місту і надіятись на небайдужих людей, які хоч чимось, але допоможуть. А що живу? Геть нічого нема хорошого. Нема ні пенсії, ні зарплати, нічого нема. Я не знаю, як жити, не знаю, що робити. А чому не могли працювати? Не могли працювати, з головою ні порядку. У сестри живу, у мене вдома немає. Нема ні дітей, нема нікого, ні сирота одна. Ця жителька міста скаржиться на те, що їй немає на що прожити. Вона все життя наглядала за братом-інвалідом. За словами жінки, він не отримував від держави ніякої допомоги. І за лікування всі кошти сплачувала вона. Зараз чоловік помер, і гроші на поховання пішли з усіх її збережень. Я його похоронила, а зараз хочу добитися, значить, написала заявлення на матеріальну допомогу, що при житті його просила, але в управлінні соціальної захисту населення, ну, не добила. А що іменно ви хочете добитися? Ну, отримати цю матеріальну допомогу, так як пішли затрати повністю з моєї сторони. Знедолені люди в більшості своїй безпорадні, тому у добрих людей цілком закономірно виникає питання, як допомогти безхатченкам і зробити це так, щоб допомога була дійсно ефективною. Тут слід зазначити, що далеко не кожен з них готовий піти на зустріч доброті. Щодня вони зустрічаються з байдужістю, агресією, іноді навіть відразою. Тому внутрішньо самі можуть озлобитись і не сприймати щире добро. Помагаємо, завжди, якщо щось є, даємо, або денежку, або хлібчик. Ну, в основному завжди стараємося речі дати. Це смотря кому. Я можу так піти і принести, і знаю кому. А от то, що окружають і на вулиці сидять, так остановлюсь, посмотрю і стараюсь пройти мимо. Може, і нуждаються, але воно до того вже перещеголяли всі границі. Може, от там стоять, то з портретами, дітьми. Ні, не вірю я вже. Ну, прежде всего, треба старатися працювати і заробляти. Жалко, от стариків, дійсно жалко. Я залишився один. Так я один і живу. Но дело не в этом заключается. Я хочу вам сказати в двох словах, що це всі роки, які я пережив, не желаю ні одному, навіть ворогу у своїй житті. Слід також зазначити, що вагомий відсоток бездомних має кримінальне або пияцьке минуле. І деякі з них, як це не дивно, звикли до такого життя і не бажають його змінити. Вони готові сприймати допомогу, але не готові бути частиною суспільства. Також великий відсоток тих, які просто через небажання працювати, відчувають себе простіше, отримуючи гроші, їжу, одяг та багато іншого від сторонніх людей. На що я живу? За ваші гроші. Дайте мені полтинник. Чоловік, який продав дім, залишився без нічого. П'яниця. І вся сім'я була дуже хороша. Папа був льотчик, вони десь з Донецької області давно-давно приїхали сюди, жили там по сусідству з нами. Мама вчительниця була, ну, люди без віри. Дочка була вчительниця, преподаватель англійського язика, брат був електрик, він умер вже, і дочка вмерла. Ось це один залишився, він сам прекрасний художник.
А керманці знають, кому дійсно потрібна хоч якась копійка, а хто просто бажає нажитись за рахунок інших. Люди пам'ятають, що допомога, надана одній єдиній людині, це теж ще один крок в напрямку кращого світу. Наталія Чеботар, Віталій Солодухін, Бессарабія ТВ.